На сьогоднішній день соціальна робота – один із головних напрямків державної політики. До спеціалістів установ соціальної сфери дуже високі вимоги. І в чому б не полягала їх робота, основна мета діяльності – допомога людям. А головна риса характеру – людяність. Перша неділя листопада – професійне свято працівників соціальної сфери. Цей день – чудова нагода висловити вдячність тим, хто обрав таку потрібну і благородну сферу діяльності, як соціальний захист населення. Щирі побажання здоров'я, особистого щастя, творчої мудрості і високого професіоналізму від керівництва міста і району напередодні свята приймали працівники управління Пенсійного фонду, управління праці соціального захисту населення, територіального центру та інших соціальних служб нашого району. Твоє покликання – людям допомагати, всім тим, хто без підтримки у житті. Ти радий свою дорогу всім віддати, щоб стало краще жити на землі. Хай поміч твоя буде для усіх безцінних, і праця твоя процвітає повсякчас. Завжди будь старанним, а також будь сумлінним, і будеш ти героєм поміж нас. Доброго дня, дорогі винуватці сьогоднішніх урочистостей. Ми раді вітати вас в нашому залі напередодні Дня соціального працівника України. За традицією, кожне свято повинно розпочинатися з поздоровлень. І сьогодні ми не збираємося нічого міняти. Але спочатку давайте ж розберемося, хто він такий – соціальний працівник. В першу неділю листопада країна вшановує соціальних працівників. Людей, на яких покладена дуже відповідальна і почесна місія. До численної армії таких працівників відноситесь і ви. Тисячі людей відчувають вашу турботу, увагу і доброзичливість. Бо щодня допомагаєте їм справлятися з нелегкими життєвими обставинами. І тим самим реалізуєте активну соціальну політику держави. Працівник соціальної сфери – це особа, уповноважена державою на попередження та усунення соціального напруження. Від професіоналізму цих людей і їхніх моральних якостей, таких як толерантність, уміння співпереживати, значною мірою залежить те, як складаються стосунки держави і громадянина, який звертається по соціальну допомогу. Служба зайнятості України – структура, що опікується однією з найгостріших у суспільстві соціальних проблем – проблемою безробіття. Державна служба зайнятості – єдина в українському суспільстві державна установа, яка на засадах соціального страхування надає на безоплатній основі широкий спектр послуг громадян, що зберігаються у пошуках роботи, та роботодавцям щодо забезпечення їх робочої сили. Державна служба зайнятості сьогодні уособлює інноваційну модель поступального розвитку соціальної політики в Україні. Соціальний захист служби зайнятості розглядає не тільки як систему послуг у підборі роботи та виплати допомоги по безробіттю, а й в першу чергу як систему гідних умов праці і заробітної плати, легальної зайнятості, що забезпечує громадянам України соціальні гарантії. Шановні працівники соціальної сфери, бажаємо вам творчого натхнення, здійснення ваших задумів і мрій, щоб не вичерпалася ваша мрія щедрість людської душі, щоб завжди супроводжували вас милосердя та доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Дякуємо вам, шановні, за доброту, терпіння, щирість, любов до людей та співчуття. Ви робите потрібну і гуманну справу. Надії вам і віри, натхнення праці для розвитку України. А зі святом вас вітає ансамбль керівників Центру позашкільної творчості. Зустрічайте їх, будь ласка. Черевички, ой-го, черевички.
ветеранам війни та праці, інвалідам та сім'ям з дітьми, що опинилися в скрутному становищі. Одним з основних пріоритетів є покращення якості життя мешканців району та підвищення рівня доступності соціальних послуг. Протягом третього кварталу 2015 року до управління соціального захисту райдержадміністрації за допомогою при народженні дитини звернулася 71 жінка. Державну соціальну допомогу протягом року одержали 337 сімей, у яких виховується 725 дітей, в тому числі 97 багатодітних сімей, у яких виховується 369 дітей. 509 сімей отримують допомогу інвалідам з дитинства і дітям-інвалідам. На обліку для забезпечення технічними захистами реабілітації перебуває 1251 інвалідів, у тому числі 68 дітей-інвалідів. 30 інвалідами дітьми та дітями-інвалідами видано 54 направлення на забезпечення протезно-ортопедичними виробами. Видано 11 путівок інвалідам загального захворювання та з дитинства. Всейдень урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати. І це музичне привітання від всього серця вам подарувати. Робота людей, які задіяні у соціальній сфері, сповнена гуманізму, милосердя, тепла. Вони не байдужі до людських проблем, завжди відкриті для спілкування. В управлінні праці та соціального захисту населення працюють спеціалісти, які сприймають проблеми і біди людей як свої власні, приходять на допомогу тим, хто її потребує, віддаючи свою енергію, душевні сили, увагу і турботу. Саме тому найважливішою і найвищою оцінкою їх сил є вдячність людей, яким щоденно вони несуть розраду і тепло, допомагають долати життєві труднощі, додають впевненості та оптимізму. Хлопець в червоних шароварах, модний у темних окулярах, враз опака мені станцюєш, як завжди ти у цих дивуєш, мов соловейко заспіваєш і на баянчику зіграєш. Іва, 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 Іванку, подарую я співанку, співатиму до ранку. Іва, Іва, Іванку,
чуприна, чорна чуприна, карі очі. Снишся мені ти серед ночі. Може, за морем є і кращі, але для нас рідніші наші. Знову мені ти заспіваєш і на баянчику зіграєш. Іва, Іва, Іванку, подарую вишиванку. Ой, сива диму до ранку. Іва, Іва, Іванку, Іва, Іва, Іванку. Моторний, а хлопець точку ти позад. Та ходить він у штанях модних і затанцює всім опа. Мене побачиш біля тину, згадаєш ти ім'я моє. Я вишиванку подарую, знайшов кохання ти своє. Іва, Іва, Іванку, подарую вишиванку. Ось ти сватиму до ранку. Іва, Іва, Іванку, Іва, Іва, Іванку, подарую я співанку. Ой, не ватиму до ранку. Іва, Іва, Іванку. Шановні працівники соціальної сфери, шановні присутні, як говорив відомий український поет Іван Франко, життя людини до тих пір має цінність, поки людина може допомагати іншим. Є така професія – соціальний працівник. І у першу неділю листопада ми всі з вами відзначаємо День працівника соціальної сфери. Свято милосердя, добра, співчуття і розуміння. Щиро вітаю з професійним святом людей, які обрали для себе справою життя нелегку місію, постійну, багатогранну і всебічну підтримку тих людей, які потребують вашої допомоги. Соціальні працівники – це люди, які за професійним обов'язком, а головне – за покликом душі надають допомогу нашим співвітчизникам. Ваша щоденна праця іноді непомітна, але завжди така потрібна. Бажаю вам всього самого найкращого – миру, злагоди, добробуту, процвітання вам і вашим сім'ям. Зі святом! За дорученням голови районної ради, працівників виконавчого апарату, всього депутатського корпусу нинішньої районної ради 6-го скликання. Дозвольте привітати вас з наступаючим святом. Побажати саме основне міцного здоров'я, ви цього потребуєте. Побажати вам достойної зарплати. Я думаю, зазначені реформи, які відбуваються, все-таки передбачать вам і всім нам зарплату високу. Ну і злагоди в ваших сім'ях. Всього найкращого, святом. Всього доброго. Дозвольте мені від імені колективу Балтської міської ради, депутатського корпусу, виконкому міської ради, особисто від міського голови Сергія Сергійовича привітати всіх вас з професійним святом. Наразі таке свято дуже гарна можливість висловити оцінку вашої праці, засвідчити вам данину поваги, вам і вашим колективам. Це можливість оцінити вашу діяльність з боку місцевої влади, мешканців нашого міста та всього району. Замисліться на хвилинку і задайте собі просте запитання. Що відбувається в душах тих, кому доля присудила жити самотніми, покаліченими, немічними, абсолютно безпомічними, недієздатними? Від однієї думки про це несе крижаним холодом. А таких людей в нашому місті і районі сотні. І саме вам до кожного треба знайти підхід, кожному треба допомогти. Ви щоденно піклуєтесь про ветеранів війни і праці, про людей похилого віку і інвалідів, пенсіонерів і дітей-сиріт, про безробітних. Ви підтримуєте багатодітні та малозабезпечені сім'ї. Ви допомагаєте їм всім подолати різноманітні життєві труднощі. Допомагаєте повірити в себе, в свої можливості. Допомагаєте знайти вихід із найскладніших ситуацій. Тож знайте, ваш труд – один з найблагородніших у світі. Ми вдячні вам за таку важку працю і впевнені, що ми з вами, однодумці, вправлені досягти загальної людяності, доброти і милосердя, в
прагнені зробити життя всіх громадян комфортним і достойним. Міцного всім вам здоров'я, сили та терпіння, розуміння і поваги, сімейного щастя та благополуччя, добра і радості, і найголовніше – миру всім нам. Зі святом вас, шановні! Згідно розпоряджень Балтської районної державної адміністрації районної ради, грамотами були нагороджені кращі за підсумками цього року працівники районних соціальних служб. За багаторічну самовіддану працю, вагомий внесок у справу соціального захисту населення, високу професійну майстерність та з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Щасливий той, кого шанують люди. За труд, за чуйність, за тепло душі. Нехай здоров'я й сили вам прибуде, нехай до серця старість не спішить, нехай не в'яне із роками доля, багато літ зозуля накоє, всього найкращого нехай вам Бог дає. Марка біла зліла, в небі голубів, разом потемніла і почувся грів, дощі б не парився, він співав пісні, у вікно на суху. Бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, щастя, активного довголіття, достатку, витримки у життєвому випробуванні, невичерпної енергії для створення добра, заслуженої шани та вдячності людей, снаги і завзяття служінню народові України. Дитина ріка гуляє і цвітить сади, там зна серця вінчає раз і назавжди. Сонце лоза хвино. Управління соціального захисту населення надає
є наступні види допомоги. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям – 323 допомоги. Допомога при народженні дитини – 1282 допомоги. Допомога при усиновленні дитини – 7 допомог. Допомога у зв'язку із вагітністю та пологами – 240 допомог. Допомога по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку – 166 допомог. Допомога на дітей, на якими встановлено опіку чи піклування – 117 допомог. Допомога на дітей одиноким матерям – 892 допомоги. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів – 247 допомог. Допомога інвалідам з дитинства і дітям-інвалідам – 713 допомог та інші. Надання субсидій. Субсидії на житлово-комунальні послуги, субсидії на скраплений газ та тверде паливо. Надання пільг. На обліку в управлінні соціального захисту райдержадміністрації знаходиться 10812 пільговиків, з яких 1723 – ветерани війни. Пільги надаються за наступними категоріями. Житлово-комунальні послуги, скраплений газ та тверде паливо, зубопротезування, медикаменти, безкоштовне перевезення, санаторно-курортне лікування, матеріальна допомога малозабезпеченим сім'ям, інвалідам, допомога військовим, мобілізованим, демобілізованим строковикам, дітям, учасникам АТО. Запам'ятайте добре ці хвилини, нехай привітним буде до вас світ. Ви нині, громадяни України, надія нашої держави, її квіт. Соціальна праця – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, творить добро не тільки за службовим обов'язком, а й за велінням совісті та покликом душі. Фахівці управління пенсійного фонду завжди сповнені високого гуманізму, душевного тепла, адже вони допомагають тим, хто багато років віддав праці та вийшов на заслужений відпочинок. Всі вони допомагають людям, тим самим вносять стабільність у суспільство, впевненість людей у тому, що про них піклується держава. Мовляла зі мровами, тут мені.
Легше на душі. Хтось ласкаво усміхнеться тобі в обличчя. Ніколи не забувай.
забуваєте про людей, які знаходяться поруч. Віддаючи людям добро, ви отримуєте набагато більше. Ваш вогник добра зростатиме та зігріватиме все більше людей. Хай ваші душі завжди залишаються добрими. Зі святом вас, дорогі наші соціальні працівники! В цей радісний сонячний день ми вам бажаємо море посмішок, щастя і веселощі. Нехай світлий промінь любові, надії і віри завжди освітлює ваш шлях. תשכח שרק בחרת בי להיות לי גבר אמיתי לחזור הביתה בכל לילה זר, פרחים ובוסם צרפתי זה לא תמיד קונה אותי עזבי טעיתי או נשבע לך אם אתה אוהב אותי כמו אז עם לבבות בשמי הפן אז בוא תוכיח לי כמו פעם חבק אותי, נשק אותי לא סמי אתה לא כל כך תמים זה לא חשוב מה הם אומרים רוצה ממך אמת לשמוע יא טוב טוב ודלה יא יאולן את גיירת עלי אין זל אוולה מהו כל הם מוזה ירדים